пробігти палаючими сходами, подолати вогняну пастку, евакуюватись з високої навчальної башти. Ось так рятувальники МНС демонстрували свою рішучість та злагодженість у діях під час навчальних тренувань. Своєї діяльності в пожежному при ліквідації надзвичайної ситуації, по-перше, треба прийняти вірне рішення для того, щоб врятувати людину або виконати завдання, яке поставлено. Тому, коли навколо нього дуже багато небезпечних факторів, йому треба необхідно приймати рішення швидко і злагоджено. Тому проводиться даний захід, і вони в таких екстремальних умовах ще раз показують свою роботу і злагодження своєї дії. Пан Ярослав вже 15 років рятує людей із всепоглинаючого полум'я. Розповідає, під час роботи часу на страх, вагання та роздуми немає. У таких екстремальних умовах діяти потрібно завжди швидко та рішуче. Там не думаєш, просто йдеш вперед і все. Якщо там ще люди є, то саме перша думка, щоб рятувати життя навколишні, яка загрозує, небезпека, а потім уже... Тобто ті секунди страху? Ні, нема нічого, навіть не думаєш. За тренуванням борців із захватом спостерігали й дітлахи загальноосвітніх навчальних закладів. 9-річний Роман після побаченого визначився – виросте, буде пожежником. Я хотів би стати в майбутньому пожежником, бо дуже хочеться допомагати людям, рятувати їх. Саме такі тренування серед рятувальних підрозділів МНС проводяться з періодичністю раз у рік. Вони спрямовані не лише на вдосконалення робочих навичок працівників, витривалості, сили, швидкості та спритності, а й подолання найважчого психологічного бар'єру – страху. Ірина Мороз, Леонід Сипатий, випуск новин.